Нехай тепер кожен від простого українця до топ-чиновника готується. Ніякої більше криші не буде. Вкрав, сядеш, брав хабаря, сядеш. Винятків не може бути ніяких. Заявив президент України Володимир Зеленський: це ж просто правда, і ми саме про це публічно домовлялися. Що традиційно корупційного, якщо зайшов на посаду, то можеш трішки брати в кишеню державного. Вона не збідніє, більше не буде. Може хтось не почув. Тому ще раз: кожен посадовець, міністр і депутат має великими літерами десь собі закарбувати просту істину. Якщо вкрав, сядеш, якщо брав хабаря, сядеш. Винятків з цього правила не може бути для будь-якої особи в нашій державі. Бо нема більше криш прикриття адміністративних можливостей. Дуже довго класична політична і бізнесова схема в Україні будувалася саме на таких цинічних винятках, щоб потрібні люди могли закрити будь-які справи. Багатьох з таких винятків кожен українець знає навіть по прізвищах. Вони стали політичним бомонтом в країні за ці 30 років. Якби в 2019-му не скасували кримінальну відповідальність за незаконне збагачення, фактично амністувавши. Тисячі корупціонерів зараз у в'язницях можна було б організувати велике ток-шоу. Були б дуже солідні спікери, які не сумніваємося, дуже красиво розповідали б нам про те, як саме треба любити країну.